це після вчорашнього підриву. До речі, підкреслю, що Україна безумовно до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава, якою є Російська Федерація, і тим більше не терористична держава. Просто в кримінальному анклаві, дивіться, це ж кармічна історія. Якщо кримінальний анклав починає якісь дії і говорить всім своїм прихильникам, що вони отримують дивіденди від цих дій, а потім вони їх не отримують, то внутрішньо починають змії між собою гризтися. Да? Одна одну змія там за хвіст кусає. І оце ми зараз бачимо, що починають різні, підкреслюю, різні політичні групіровки, в тому числі ультрарадикальні, до яких саме мав відношення пан Дугін, це ж ультрапатріот російський, який говорив, що має вижити тільки Росія, а всі інші нації, включно з Україною, треба максимально прорядити. Ну така класична нацистська ідеологія. Так ось оці групіровки сьогодні починають битву за те, тому що Росія починає внутрішньо розвалювати. І оці групіровки хочуть отримати певні місця для того, щоб після того претендувати на якусь іншу владу. Я маю на увазі в Російській Федерації. Тому, безумовно, вони будуть використовувати це, по-перше, для збільшення ідеологічного інформаційного тиску на суспільство російське, що типу, давайте підемо все ж таки дійсно масово різати українців. І друге, для того, щоб починався певний перерозподіл внутрішнього ідеологічного простору в самій Росії, і він ставав ще більш ультрарадикальним.